Україні, пані та панове. Наш герой сьогодні особливий. І зрештою, як завжди, наші герої особливі. Але ми сьогодні заведемо у нашу студію військового аристократа. Це так важливо провести історичну паралель із цією війною, яка відбувається сьогодні. І на тлі цієї війни показати яскраву персону, яка не загубилася у вирі історичних подій і у вирі пострілу тобі в обличчя. Себто наш герой – генерал Хорунжий Михайло Омелянович Павленко. Ось прошу подивитися на цього чарівного чоловіка, який стільки зробив для визволення армії УНР і для утвердження української Галицької армії, що ми просто зобов'язані зайти в його долю, аби навчитися бути переможцями. Запропонуємо зараз вам на екран тезу, під якою сьогодні наша коротка студія і відбудеться. Ця теза – це посил від Михайла Омеляновича Павленка нам сьогодні. Того Омеляновича Павленка, який відійшов у вічність в Парижі в 1952 році на еміграції. Але залишив нам колосальні спогади про дуже гарячу добу у нашій історії. І ось одна із вичавок тих спогадів, як вона. Начальник, а через те й відповідальний, я свідчу перед усім громадянством про службу українця. Зверніть увагу, про службу українця. Ось він, цей найосновніший посил столітньої давнини. Українець сьогодні служить нам. Старшиний козака, бо це моє право й обов'язок. Перед живими і мертвими. Про що це свідчить, шановне товариство? Це свідчить про дуже просту і водночас складну річ. Є люди, які не минають. Є люди, які безсмертними є з огляду на чин їхній і з огляду на їхній світогляд і переконання. Якщо стисло висловитися про Омеляновича Павленка, Михайла Павленка, зокрема, то, можливо, напевно, його діяльність можна завести у таких кілька найважливіших визначень. Нащадок задунайських козаків і грузинських князів. А наша програма, нагадую, ген українців. Тобто ми сягаємо коріння нашого роду і коріння кожного нашого героя, який сьогодні дає нам силу, якщо ми цю силу здатні побачити і втримати. Ветеран кількох воїн. Яких воїн? Це ми з вами з'ясуємо упродовж студії. Генерал-полковник, командир дієвої армії УНР, як її тоді називали, і часів гетьманату. Начальний вождь української Галицької армії. Саме так він себе ідентифікує у своїх спогадах. Начальний вождь. І не треба глузувати зі слова «вождь», тому що слово «вождь» походить від інфінітива «води». Так як слово «провідник» походить від інфінітива «проводити» чи «вести». Далі, командарм першого зимового походу, того зимового походу, який навчив українців партизанської війни. А це для нас так було важливо вже в другій половині ХХ століття. Тобто українська повстанська армія вже мала приклад, як переходити із війни відкритих боїв до партизанської війни. Саме під його керівництвом армія УНР у 1920 році прийняла свій останній бій із Червоною Ордою, себто із московитами, з тими московитами, з якими ми і сьогодні тримаємо бій, і відступила на терени Польщі. Він один із найактивніших учасників суспільно-політичного життя на еміграції. І не просто активний учасник, чи на громадських засадах, чи як політичний діяч. Він ще й автор дуже важливої літератури з військової тематики, літератури методичної, літератури навчальної, а також автор грандіозних спогадів, які, на щастя, дійшли до нас про події 1917-1920 року, а також автор виняткової студії, що особливо важлива для свідомості і самосвідомості галичан, про українсько-польську війну 1918-1919 року. Він саме так її ідентифікує – українсько-польська війна. Хоч насправді у визначенні війни спершу йде означення цієї країни, яка цю війну розв'язує. А війну з Україною у 18-му році, звісно, що розв'язала Польща, яка окупувала Східну Галичину. Але це стосується усього-навсього назви, яка також є символом і знаком часу. А тепер, шановне панство, трошки ближче познайомимося із родом Михайла Омеляновича
Павленка, у життя якого рекомендую заходити, передусім читаючи спогади. Бо це те, що не минуло. Це те, що живе сьогодні, можливо, в дещо іншій формі, але з тими самими сенсами і посилами. Отже, народився у родині задунайського козака. Нагадаю вам, що задунайські козаки – це ті, які у 1829 році, перепрошую, повернулися з Османської імперії до Московії і осіли вже тут, в Україні, себто це нащадок козацького роду, і цілком логічно, що його батько також був професійним військовиком, а саме штабс-капітаном уже московської армії. Як це страшно, що колишні козаки стали військовиками окупаційної армії, тої армії, на кістках якої, зрештою, було свого часу збудовано Петербург. Родом батько Омеляновича Павленка, точніше лише Павленка, звідки взялася оця друга частина його прізвища, ми з вами, звісно, що з'ясуємо, родом із Катеринославщини. Тепер це Дніпро. На превелике щастя, ми позбулися вже цього топоніма, що є брудною плямою московської історії. Отже, батько був штабс-капітаном московської армії. Із Катеринославщини, себто з Дніпровщини, як військовик у московської армії переїхав служити до Грузії. Там в Грузії зустрів свою кохану, і таким чином ми маємо генерала української армії українсько-грузинської крови. Тому що мама Омеляновича Павленка походила із роду Русієвих Курцебашвілі. Крім того, Омелянович Павленко мав ще брата і сестру. Про сестру ми майже не маємо інформації, хіба, можливо, ще віднайдемо. А брат також був військовиком, також воював в армії УНР, також воював в українській Галицькій армії. Ось вона, спадковість поколінь. Ось вона, ця лінія військових аристократів, яка не вигасає, починаючи від часів запорозького козацтва. Як же ж так сталося, шановне панство, що з рядового солдата московської армії виріс генерал Хорунжий української армії? І не просто генерал Хорунжий української армії, а людина з дуже цілісним, наголошую, правим світоглядом, на що так не хочуть чомусь наголошувати наші історики, зводячи життя Омеляновича Павленка просто до переліку фактів і до переліку битв, у яких він брав участь. Наше ж завдання інше. Наше завдання – зайти у душу цієї людини і зрозуміти, як ця людина думала. І які мотивації ця людина мала, стоючи до боротьби за свою державу. Отже, бойовим солдатом його зробила російсько-японська війна. Ви ж розумієте, що московити не можуть без війни жити. Це як воду пити. І як же ж тоді вони будуть в кабалі тримати власний народ, якщо вони з кимось не будуть воювати? Вони оголосили війну в Японії. Війну Японії в 1904 році, у лютому, щоби таким чином розширити свій вплив на Далекому Сході. Омелянович Павленко, як людина, яка завжди почувала себе бойовим чоловіком, перейшов через усі можливі перешкоди і все-таки потрапив з власної ініціативи на фронт. Саме там він отримав своє перше хрещення бойового офіцера, взявши участь у знакових битвах, а зокрема у битвах під Сандепу і Мукденом, за що отримав кілька орденів і той чин, у якому був його батько, як ми вже познайомилися, а саме чин штабс-капітана. Московити, на превелике щастя, програли цю війну, як вони програють і війну з Україною, і з іншими країнами. Це просто треба вміти читати історію, щоб розуміти, що Московія – це всього-навсього велет на глиняних ногах. І Московії бояться ті, які стоять перед Московією на колінах. Отже, Павленко повертається до свого гарнізону, а саме до Варшавського, до Волинського полку, який був дислокований тоді у Варшаві, і робить те, до чого він був особливо покликаний. Себто, якби не було війни, ми би отримали, напевно, дуже професійного дослідника і методиста з військової і воєнної літератури. Саме на ту пору він пише свої дві дуже відомих праці «Тактична підготовка унтер-офіцерів»
1907 рік, і навчання молодих вояків, старослужачих і запасних, 1905 рік, тобто наукове підґрунтя військової справи і воєнної справи. Дуже важливо, що відбувається у цей період. Тобто ми спостерігаємо, як з московського вояка, штабс-капітана, а спершу просто солдата, народжується український генерал. Народжується з чого? З національного самоусвідомлення, з того, хто ти є, задля чого ти є і на чиєму боці ти є. Отже, кажуть, що упродовж 1910-1912 років він дуже інтенсивно працює над тим, щоб до свого прізвища Павленко додати оцю частину Омалянович, тому що, як пояснює він сам, це прізвище його предків, яке лучить його із козацьким родом. Ось що означає безсмертя, коли ти дивишся у власний корінь, коли ти маєш пам'ять про своїх дідів і прадідів, і коли твоє прізвище фокусує оцю пам'ять про найдорожчих. У Першу світову війну він вступив із Волинським полком, як я вже говорила про те, який був дислокований у Варшаві, звісно, що у складі російської армії. І саме, беручи участь у Першій світовій війні у складі московської армії, він усвідомив абсолютну неефективність керівництва цієї армії, абсолютно незорганізованість цієї армії, абсолютно несвідомість цієї армії. Як дуже інтелектуально потужного чоловіка, це його неймовірно вразило, а вразила передусім ця маса, яка воювала в цій армії. І для того, щоб ми були максимально об'єктивні, то процитуємо одного із російських генералів чи московських, краще таке визначення, які самі давали оцінку цій масі, що наповнювала московську армію, а саме генерала Брусилова. Що казав Брусилов? Вояк не лише не знав, що таке Німеччина і тим більше Австрія, він навіть поняття не мав про свою матінку Росію. Він хіба щось трошки знав про той свій повіт, з якого його до цього війська забрали. Але 14 листопада 1914 року Павленко, чи вже тепер точно Омелянович Павленко, бездоганно виконує свій вояцький обов'язок і зупиняє наступ німецьких військ, що уможливлює московській силі здійснити переправу через річку і вкорінитися на тому місці, де саме треба було бути, аби перемагати далі. Звісно, що тодішня власть, московська власть, оцінила подвиг свого солдата. Його було нагороджено двома орденами, і тими, зокрема, орденом Святого Володимира і орденом Святого Георгія. Але, шановне панство, як ми вже з'ясували, він надто добре знав рівень московської армії і внутрішньо дистанціювався від цієї сили, всередині якої він перебував з огляду на історичні обставини. І починається цей період, який він сам розкішно називає у своїх поглядах. Цей період називається «На службі Україні». Як це гарно! Ми звикли до форми «Служба Божа», правда, служити. Ми звикли до форми «Служба армії», але «Служба Україні». Ось яка свідомість цієї людини. «Служба моя Україні», каже Омелянович Павленко, почалася в 1917 році. Цей 1917 рік він називає переломовим роком. Я цитую його. Не переломним, як ми звикли до цієї форми, а вживає слово саме з таким суфіксом. Позаяк з української мови прикметники на зразок «спортовий», «багатотомовий», «переломовий» – всі в просто терористичний спосіб було викинуто з мови, як начебто такі, що відмінні від московських форм. Отже, учимося у правдивих текстів наших попередників живої української мови. Не переломний рік, а переломовий рік. Протягом часу, каже Омелянович Павленко, ви зможете зараз це відстежити із нашої дуже важливої цитати, протягом часу з кінця 1918 року до 1920 року
20-го року з малою перервою займав я посаду начального команданта української армії. Знову ж таки, зверніть увагу на оце слово «начальний» від «начало». Це наша праукраїнська форма. А було мені тоді біля 40 років. І він казав, що тих 40 років то таки замало для воєначальника. І був я для справи, покладеної на мене, трохи замолодий. В своїй праці спирався я більше на вроджену інтуїцію. Ось воно, що таке нащадок козацького роду. Вроджена інтуїція. Ось що означає іти шляхом своїх предків. На родинні традиції. Традиції свого батька і традиції своєї матері, що походила з князівського грозинського роду. А стимулом всій моїй праці було непереможне бажання зробити найбільше в неможливих умовах. Себто людина усвідомлювала, що зовнішні обставини тоді не працювали на українську перемогу, але це не зупиняло яскраву особистість. Яскрава особистість, як каже Омелянович Павленко, сповнювала свій внутрішній поклик. Учимося сьогодні керуватися такими важливими мотивами. Отже, виникнення в Києві 1917 року Центральної Ради запустило національно-визвольний рух в Україні, начебто пробудило приспаного національного українського генія, який ніколи не зникав в народі, а хіба був зашарований винищенням цього народу як бетоном. На цю пору Омелянович Павленко обіймав посаду начальника другої одеської школи прапорщиків, чи як би ми сьогодні сказали, хорунжих, такою би мала бути правильна форма, і підтримував найтісніші зв'язки з українськими середовищами в Одесі. Дуже знаково, що очолюючи другу військову школу, він вивів цю школу під синьо-жовтими прапорами. У супротив до тих шкіл, які виходили під іншими прапорами. Себто саме прапори ідентифікували і визначали дуже активну протиборчу стадію українців в 1917 році, стадію передусім власного самоусвідомлення, хто ти і під яким ти прапором. Омелянович Павленко був під прапором незалежної української держави. Після чергового повернення з фронту він призначений начальником залоги рідного міста його батька, а саме тепер Дніпра. Дізнавшись про прийняття Центральною Радою третього універсалу, Омелянович Павленко організовує велику маніфестацію у Дніпрі, маніфестацію української сили на честь проголошення Української Народної Республіки і, зокрема, третього універсалу. Тим кроком Омелянович Павленко заманіфестував приєднання тепер Дніпровщини, а тоді Катеринославщини, до політики Української Народної Республіки, а саме Центральної Ради. Згодом у своїх спогадах він про це написав так. Власне, ці його спогади відображають оцю еволюцію, яка з ним сталася і яка для нас така важлива сьогодні, коли і сьогодні дуже багато людей переходить еволюцію у пошуку власної ідентичності. В революцію я вступив солдатом. Але згодом ми вже були солдати політики. Це я апелюю до тих, які кажуть, що, мовляв, військовик має бути дистанційований від політики. Ну, тоді, панове, треба дистанціюватися від своєї душі. А якщо дистанціюємося від душі, то тіло понесуть на цвинтар. І Омелянович Павленко це дуже класно і спресовано нам говорить. Солдати політики. Одним тим, що ми йшли під напрямок, де вінчав справу жовто-блакитний прапор, ми тим самим приймали певну політичну платформу. Ось що означає бути солдатом і політиком одночасно. Ось що означає кожній людині бути політиком тільки тому, що вона йде на виборчу дільницю, якщо говорити вже сьогоднішніми категоріями. В січні 1918 року його призначено українським комісаром Одеського військового округу. І я дякую історикам, зокрема панові Олександрові Музичкові, що є монографія на цю тему, і кожен зацікавлений зможе прочитати більше про цей одеський дуже важливий період у житті Омеляновича Павленка, який ще раз засвідчує силу україноцентричного півдня. Саме перед керівництвом УНР в часи Одещини
І коли йому він змушений був з Одеси відступити, бо більшовики все-таки здобули тоді південь України, саме тоді він звертається до керівництва Української Центральної Ради і уряду ОНР, що обов'язково треба формувати українську армію. Тому що це першорядне завдання для кожної держави, якщо вона хоче вистояти. Але натомість, що він чує від очільників тодішньої держави ОНР? Що не треба формувати армію, треба формувати загони народної міліції. Правда? Ми знаємо цю думку Винниченка. Ми знаємо, як у здвобоєм Винниченка програв Міхновський, який так само, як Омелянович Павленко, зорганізовуючи перший військовий з'їзд, який привітав Омелянович Павленко, наполягав на тому, що слід формувати українську армію. Натомість перемогла позиція Винниченка. З ким же ж ми будемо воювати? Вони ж наші брати. Вони спільних ідеологічних переконань з нами. Ми соціалісти, вони соціалісти. Вони кричать: «Пролетарі, об'єднайтеся!» І ми кричимо: «Пролетарі, об'єднайтеся!» Вони за соціальну справедливість, і ми за соціальну справедливість. Національні питання не є першорядні, вони вторинні. Казали тодішні провідники ОНР. І врешті наша держава була залита кров'ю. Сьогодні ми також чуємо, що нація центрична, неважливе, важливе соціальне. В результаті не маємо ні соціального, ні націєцентричного. І Україна знову залита кров'ю. Жодного засвоєння історичних уроків. Можливо, через те ми так інтенсивно у наших студіях говоримо про тих наших предків, які кажуть нам з минулого, як слід діяти. 29 квітня 1918 року, я думаю, що ви відразу зреагували на цю дату, переворот на чолі із гетьманом Скоропадським. Переворот, який здійснено з допомогою німців. Але якщо Омелянович Павленко мав праві погляди, то звісно, що принципи життєві Скоропадського аж до 14 листопада 1918 року були близькі йому, тому що Скоропадський – це все-таки представник правих поглядів, але не того лівацтва, яке тоді залило Україну, і уряд Петлюри, і інших також мав це лівацьке спрямування. Отже, він співпрацював із Скоропадським, і зараз ми на екран вам виведемо цікаву думку, яка розкриває мотивацію Омеляновича Павленка, чому він пішов на працю із Скоропадським, з яким він згодом, після його маніфесту про спільність із Росією в контексті Федерації, розірвав взаємини. Чому все-таки Омелянович Павленко зробив такий вибір? Тому що Скоропадський робив акцент на формуванні української армії. А саме в листопаді мав бути оповіщений перший затяг рекрутів, каже Омелянович Павленко. Щось коло 80 тисяч, до 60 тисяч уже малося. А в березні 19-го року другий – 140 тисяч. Це було надзвичайно важливо. Ось цей посил формувати військову силу. А в березні 19-го – другий. На початок жовтня заповіджено, зверніть увагу на цю розкішну форму, заповіджено відкриття Українського університету. А в листопаді – відкриття Української національної академії наук. Такі потішаючі інформації могли лише зміцнити в мені свідомість необхідності співпрацею скріпляти позицію українців-гетьманців. Особливо в їх змаганнях налагодити стосунки з нашим опозиційним табором, до якого симпатії мої були незмінні. Але, приймаючи співпрацю із Скоропадським, Омелянович Павленко категорично не приймав російського оточення навколо гетьмана Скоропадського, який також вийшов із цієї армії, із цього середовища. Така була доля нашої козацької верстви, яка у 18 столітті одворянилася, а в 19 столітті уже служила у московській армії і служила Російській імперії. Це лише диво, що в 20 столітті кардинально змінювався їхній світогляд, і вони поверталися до свого дому, хоч часом мали ще недоформовані національні погляди. Отже, його призначено командиром 11-ї дивізії 6-го Полтавського корпусу, а відтак отаманом запорозького козацького коша, який певною мірою зреалізовував і його мрію, і мрію гетьмана Скоропадського про повернення в Україні козацького військового стану.
стану. Це надзвичайно цікава річ, про яку ми вже з вами говорили. Але Скоропадський зазнає фіаско, і тоді наступний етап – це директорія. Від 15 листопада 2018 року у Фастові збирається величезна кількість незадоволених діяльністю Скоропадського. Серед них і Омелянович Павленко. І там Омелянович Павленко зустрічає, здавалося б, тих людей, з якими історія не мала би зводити його. Зустрічає він там галичан. А галичани приїхали просити Петлюру про вирішення їхньої кадрової політики. І саме тоді галичани, зокрема Льонгин Цегельський, знайомиться з Омеляновичем Павленком, і Петлюра дає дозвіл, що Омелянович Павленко стає начальним вождем української галицької армії, яка тоді була автономною структурою армії УНР. Що каже Омелянович Павленко про тодішній суспільний, скажімо так, зріз про суспільне мислення тодішнього українського вояцтва? Голоси поодиноких політичних провідників губилися в морі демагогічних і антипатріотичних викриків. Чи сьогодні ми того самого не чуємо, коли голоси поодиноких політичних провідників губляться в морі демагогічних і антипатріотичних викликів? Дезертирство і отаманія нищать військо, невиховані і непідготовлені, а разом з тим байдужі до своєї національної держави. Скільки сьогодні таких байдужих до своєї національної держави народні маси кидаються від одного до другого, шукаючи за кращим? Ці політичні фантики ми сьогодні можемо також спостерігати. Отже, Омелянович Павленко стає начальним вождем української галицької армії і проводить у складі цієї армії надзвичайно успішну операцію Вовчухівську, а також розробляє операцію Чортківської офензиви, себто наступу українського війська на поляків. І зауважує на такому, тобто даючи оцінку тодішнього рівня національної свідомості в Галичині. Це надзвичайно важливо сьогодні нам це розуміти і читати. Наш ворог, він мав на увазі поляків, не дивлячись, як на той час обставини, на значні зусилля, потерпів на всіх головних ділянках повну невдачу. Він змушений був дивитися на боротьбу не як на бунт, це надзвичайно важливо, не як на бунт підбуреного агітаторами населення власної провінції, а як на правдиву війну між двома націями. Наша нація не могла виграти тоді цієї війни, хоч хто би очолював українську галицьку армію, тому що держави Антанти стали на бік Польщі. Держави Антанти двічі злили Україну Польщі, а саме Східну Галичину, в 19-му, а потім у 23-му році. Омелянович Павленко разом із Петрушевичем були категорично проти такої політики Антанти. Але українська галицька армія змушена була відступити із мотивацією, яку запропонував Омелянович Павленко, помагати далі армії УНР у її війні із більшовиками. Так він повернувся знову на велику Україну, і армія УГА перейшла збруч. Проте там постав перед нами новий ворог. Цей новий ворог – денікінці. Не важить, чи червоні, чи білі, це московити, вони завжди були нашими ворогами. Омелянович Павленко був уповноважений провадити перемовини з Денікіним, але не було жодного сенсу у тих перемовинах, коли Денікін поставив одну єдину умову. Про суверенність української держави не може бути і мови. Отже, не може бути і мови про якусь співпрацю із Денікіном. Шановне панство, найважливіший, один із найважливіших етапів у боротьбі за нашу державу у житті Омеляновича Павленка – це коли він очолює перший зимовий похід. Той зимовий похід, який тривав від 6 грудня 1919 року до 6 травня 1920 року, коли армія отримала унікальний досвід партизанської боротьби, коли армія повернула собі дух звитяжців, коли Петлюра убезпечив собі надійність перемовин у Варшаві, хоч ці перемовини зовсім не були на користь Східної Галичини. Але ми говоримо комплексно, але не лише в контексті якоїсь частини України. При виході армії УНР в зимовий похід вся влада над військом, каже Омелянович Павленко, була передана мені. Уповноваження мої були рівноважні диктаторськими. Отже, Омелянович Павленко зауважує, що саме
під час зимового походу виявилися найхарактерніші риси нашого війська. Тут був виключно той національний елемент, що на прапорі своєму написав. Це дуже важливо. Свою Україну любіть. Любіть її во врем'я люте. Військо складалося в переважній своїй більшості з природжених українців. Як це важливо! З природжених українців. Армія називала себе народною, бо вона дійсно складалася з синів народу. Не була класовою, панською силою, як московська армія. Цілком зрозуміло, що армія боролася за те, щоб в українській державі, українській людині зайняв належне йому місце рівноправного громадянина, а не був об'єктом класових експериментів, чи справа, чи то зліва. Народоправні кличі, що під ними йшла армія, були зрозумілі і дорогі для селянської маси, як жовто-блакитний прапор – емблема незалежності України. Такий був політичний ідеал армії під час походу, чи в зиму 19-20 року, чи по ворожих запіллях. А далі ми програли ці національно-визвольні змагання. Омелянович Павленко опиняється на еміграції. Саме там, на еміграції, він творить свої фундаментальні спогади. Там він пише праці з військової справи. І там він пише свої спогади командарма. І дає нам цей основний посил, який ми вам зараз запропонуємо на екрані. Певен, що не кінець нашому ділу. Певен, немає сили, що могла б зупинити прагнення нашого народу до волі. Певен, що український нарід виставить замість пораненого і полеглого в бойовищах вояцтва нове, молоде вояцтво, що перейме ті традиції, які врешті використовувалися в українській народній армії і які були для неї проводирем на її тернистому шляху. Чи цього не сталося, шановне панство? Звісно, що сталося. Отже, заходьмо у долі видатних особистостей, щоб вони сьогодні дали нам силу змагатися за те саме, за що змагалися 100 літ тому. Слава Україні! Героям слава!